Якщо мета велична як свобода, юрба завжди стає народом. У Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії відбулась прем'єра рок-опери «Біла ворона». Про гру акторів та враження глядачів – далі Валентина Гурова. Історію про Жанну Д'Арк миколаївський глядач побачив у сучасній інтерпретації вперше. Героїня у незвичайному образі вбрана в камуфляж, а історія столітньої війни між Англією і Францією у виставі – про образ сьогодення в Україні. Можна було б і залишитися у рамках цього сюжету вже відомого, знайомого. З однієї сторони історія кохання, з іншої сторони історія боротьби за свою державу. Але автори вклали дуже актуальний зміст, який відіграє сьогодні і стає в резонанс з нашою сьогоднішньою історією. В рок-опері зайняті всі компоненти муздраму, балет, оркестр, артисти драми та вокалісти. Сучасного прочитання матеріалу додали ідеї київських режисера-постановника та балетмейстера. Роботу над виставою почали в серпні поточного року. Очень легко, как это не страшно звучит, нам работалось вообще в удовольствии. Этот месяц летом, когда мы делали, пролетел просто, потому что замечательная команда, замечательный театр. Мне кажется, что это надо делать для того, чтобы зритель понимал, что это про него, про сейчас, ну вот, чтобы этот посыл доходил как-то. Хорошо работалось, потому что ребята профессиональные, и, собственно, то, что вы сейчас видите, это большая заслуга артистов балета, то, как они умеют воспринимать информацию, как они могут ее переживать и воспроизводить. У рок-опері два основних склади головних персонажів. У день прем'єри роль Жанни Д'Арк виконала Олександра Студзінська. Актриса розповідає, до цього грала здебільшого казкових персонажів. Це перша головна роль, де мала показати силу та волю. Знаете, удалось. Я думаю, что, ну, пусть не на все 100%, естественно, когда актер, артист говорит, что вот, все удалось у меня на все 100%, это значит, что артисту уже нечего делать на сцене. Ну, я думаю, что процентов, ну, пусть на 80%, но удалось. Глядачі розповідають, квитки на прем'єру ледь встигли придбати, та не пошкодували, що прийшли. Очень положительно, очень интересно и нравится очень. Игра актеров замечательная. Они у нас вообще молодцы, они у нас лучшие актеры в стране. Это мой любимый театр, мои любимые актеры. Очень хорошо. Театр живет тогда, когда он каждый день современный. Завтра будет другая современная, но на сегодняшний день это потрясающе. Злободневный театр. Там даже не надо сквозь строки читать, а все как в современном государстве. В рок-опері задіяний весь простір театру. Актори з'являлись із глядачевої зали, а оркестр грав на сцені. Щити, камуфляж та гасло «Ніхто, крім нас». А головний персонаж п'єси – Жанна Д'Арк – як прообраз народу, який захищає свою країну. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.